Більше не історична пам'ятка. 29 квітня третій апеляційний суд не підтримав скаргу про вилучення будівлі на Виконкомівській, 17 з переліку об'єктів архітектурної спадщини. Нагадаю, три місяці тому споруду незаконно позбавили охоронного статусу, ніби вона історично не є цінною і в перелік пам'яток потрапила помилково. Хоча будівля – яскравий представник так званого катеринославського червоно-цегляного стилю кінця 19 століття. Не задовольнили вони